Доброго здоров'я. Вітаю. Ну а як же? А яка причина зупинки, скажіть? Ну ви почули, я сказав, що на даний час я скажу рожку зразу сказався. На даний час необхідність перевірити наявність при собі ваші реєстраційні документи. Маєте посвідчення? А чому? При чому тут я? Чого ви мене? Якесь є подозріння, що в мене нема документів, скажіть? Будете слухати уважно? Поясню третій раз. Давайте. На даний час, третій раз, в місті Києві, я сложив розшуку транспортних засобів. Маєте свідоцтво про транспорт? Маємо. Придивіть, будь ласка, місце проходиться транспортні заходи, а саме повністю працювання міста. Будь ласка, посвідчення є, який паспорт, придивіть мені, будь ласка, не передавайте. Так. Це не треба, я поясню. Задавайте є. Тільки вже, задавайте по суті, хорошо? По суті. Я по суті передаю. По суті. Чому ви замірите? Будьте любезні, покажіть мені, де моє транспортний засіб, чи такий, як у мене. Є. Що це вміщить? Ну, я нормально. Ну, що ви мені нормально? Ну, це ваші слова. Я теж кажу, що в мене є свідоцтво. Ви мені ж просто сказали, що такий транспортний засіб є в розшуку. А я вам кажу, що в мене є. Схожа марка. Будь ласка, я вам не зобов'язаний виходити з автомобіля. Да. Спина. Помилися? Спина. Вона мене тоже. Що? Я не жалуюся. Ну, бачите. Покажіть, будь ласка, ваш значок, що він сказав. Значок, ну, вам посвідчення зараз показати? Щоб ну, можете посвідчення, давайте, так. Кій 0862. А чому мене зупинив один інспектор, а потім ви підійшли? Тому що бачите, ви не знаєте, де приходиться? Ну, звісно. Ну, тому що він мене... Ти інспектор знаєш? Він мене зупинив, він мене зупинив на пішохідному переході. Правильно, я... Приїхали далі, я вам показав, де краще припаркуватися. Ну, спасибо, я знав, без порушення правил дорожнього руху. Як вас відчувається? Ну, як хочете, щоб мене називати. Як хочете називати. Ну, водій. Та я не буду, ну водій. Я просто не... Маємо, я ж вам сказав, що маю. Звісно, звісно. Ну, покажіть мені, на яких основаннях, на законних основаннях. Вам. Добре. Приготовте, будь ласка. Добре, я трошечки назад здам, добре? Зараз на той час знаходиться рожок. Читайте. Шавлет Авео. Що з вами подождіть? Аналіз, а що це? А де написано, що це іменно на час? Незаконних заволодінь станом на свічі. На яке число? Алло, Йорч. Аналіз, автомобіль. Йор, чи ж встановили мене на КП, тут показують, коротше, що це саме на Одеському. Показують, що мій автомобіль в розшуку. Ну не показують, я сказав, що показали. Зараз показують на 1.07.2013 року. Ой, бо. Ні, ну диви, диви, можеш не спішити. Я думаю, тут нічого такого. Я ну просто що. Ні, ну я постою тут, я... Ну так, да, я вже тут постою, я не буду це саме далеко торопитися. Тут уже вас подожду. Хорошо, давай подивлюся тут. Служать народу України, давай. Вам показати все автомобілі? Так, да, на 1.07 це не відноситься. Це ж не надав. І то це якраз зараз, на даний момент, ви вирішили мене встановити. Тобто я це все время їздив. Це ті автомобілі, які не знайдені на даний час. А ну покажіть, будь ласка, яке ще там? Шевролі Авео, що там, чорний? А, ну давайте. Посвідчення ви так і не показали, так, кажете? Ну ви його і не просили. Ні, ну я ж потім сказав, що говорю, давайте покажете посвідчення. Я кажу, що потрібно, я вам покажу. Ну добре. Потрібно, да. Погано буде. Чому погано? Нормально, все буде хорошо, не переживайте. О, дивіться, як файно. Краще буде. Дуже, дуже файно. Та можу вас нормально і так познімати. Ви будете ще дивитися? Звісно, я жду. Я вже її показав. Ви так будете? Де ж ви показали? Ну покажіть ще раз, будь ласка. Де? Якщо ви показували, ви не показували. Покажіть мені Шевроле Авео чорного кольору. Звісно. Ще один розшук. Вишня, так, да, цвіт? А? Цвіт вишня? Так. Я перекрасив, так? Слухайте, шановні, я вас розумію, що ви тут... Та ні, ну що ви... Та при чому тут поумнічать? Не поумнічать. Вам ніхто нічого не каже. Нічого забороняється, що ви не маєте? Ні. Це
це незаконна підстава зупинки. Незаконна підстава зупинки транспортного засобу. Працівник міліції має право перевіряти документи у разі підозри, у скоєнні правопорушення. Ще краще. У вас по любій підставі зупинила, але все одно буде вона не так. Ну, що ви, у вас своя позиція, я це вас розумію. Да. Дякую, що ви розумієте. Ще буде, я вас розумію. Ще будете дивитися рятування? Ну, звісно, будемо. Ну, це не ті машини, які ви показуєте. Вишня якась. Ні, особи, які знаходяться в розшуку. Подивайте особи, є особи. Звісно. Я похожий, так? Да? На особу, яка знаходиться в розшуку. В даний час я вам цього не говорю. Є, схожі, є. Схожі, так? Так. Схожі, добре, добре. Маєте свідоцтво про реєстрацію? Звісно, маю, але я ж сказав, що маю. Буде показувати? Ну, звісно, буду. На законних підставах я вам покажу все. На законних підставах. Ви ж розумієте? Те, що ви показуєте, це незаконна підстава, тому що там... Ну, як ви хочете, ну, вилучайте мене, я не знаю, там. Можете помічник містера Сміта вилучати. Знаєте? Помічник містера Сміта є такий. Містер Сміт, знаєте? Посланник матриці. От я помічник. Нормально почуваєте? Звісно, добре. Дуже добре. Можете їхати? Ні, я вже не поїду, я вже буду. Можете стояти? Звісно, я з вами постою.